Від початку самої кампанії усього проведено 1 855 791 щеплення. За весь період цієї кампанії щеплено 1 016 тисяч осіб, що складає приблизно 48% від загальної кількості населення регіону. Повний курс вакцинації, тобто дві дози, отримали 839 тисяч 558 особ, що складає приблизно 40% від загальної п'ятики кількості населення. За період вакцинальної кампанії проведено 6094 щеплення особам віком від 12 до 17 років, зроблено 437 тисяч 217 щеплень особам старше за 60 років. На сьогодні 60% медичних працівників пройшли повний курс щеплення, 76% – це які хоча б отримали одну дозу щеплення. По освітянам 89% пройшли повний курс щеплення, хоча б одну дозу отримали 96%. За попередню добу було щеплено в регіоні 10 699 осіб.